на підозру людини коронавірусу, це екстрено сповістити на протязі 4 годин, подати екстрене оповіщення. Далі ми направляємо даних людей стараємося в інфекційну лікарню, що потрібно взяти лабораторні обстеження, зробити повністю. Тобто все потрібно зробити маски, взяти, провести бактеріологічне, вірусологічне обстеження. І ці маски повинні бути транспортовані до Києва. Ми маємо спостерігати на протязі 14 днів контактних даної особи. Так розповідає про порядок своїх дій при підозрі на коронавірус у пацієнта сімейний лікар Хмельницької амбулаторії номер 12 Ірина Бондаренко. Каже, протокол затверджений Міністерством охорони здоров'я. У реанімації Хмельницької міської інфекційної лікарні, куди мають доставляти тих, у кого підозрюють коронавірус, зараз у важкому стані перебувають 3 пацієнти з діагнозом грип. Вони знаходяться у спеціалізованих боксах. На даний час 3 хворих з грипом, двобічними важкими пневмоніями. Один із них вже з покращенням, а двоє, які поступили вчора, залишаються важкі. Уявну ситуацію, коли хворий поступає з гострим респіраторним синдромом, підозрюваного на коронавірус, відтворюють працівники приймального відділення Хмельницької міської інфекційної лікарні. Роблять це спеціально для ЗМІ. Пацієнту видають маску, а тим часом самі працівники одягають спеціальні костюми захисту. Комбінезон, бахіли, респіратор N95, захисні окуляри, рукавички. І в такому зовнішньому вигляді, в таких засобах індивідуального захисту надається допомога хворому з підозрою на коронавірус. З приймального покою хворого переводять у спеціальний ізольований бокс. Далі лікар призначає лікування. Тут є усель, тамівір, тамівлю. Також у нас є все для того, щоб обстежити пацієнта в даному приміщенні. Тобто, якщо поступає хворий з підозрою на коронавірус, ми повинні йому забрати матеріал, біоматеріал, назальний і мазок і зіву на коронавірус. Ми теж маємо тут це все зробити в боксі, і медперсонал знає, як це робити, і навчений, як це робити. І також ми тут беремо кров для дослідження і наручним відправляємо в лабораторію. Окрім пацієнтів, розташовуватимуть і контактних до них осіб, так як мають їх спостерігати 14 днів. Є ще й кімната для тих, хто доставив хворого. Коронавірус має схожі до грипу симптоми, розповідає головний лікар Оксана Піддубна. Коронавірус клініка дуже схожа, але на сьогоднішній день нема ще специфічного препарату. В цьому проблема, тому лікування тільки симптоматичне, антибіотики, знеболюючі і киснева терапія. Більшість хворих видужує. Лікарка додає. Інформації дуже багато. Не треба панікувати, звернутися до лікаря, тому що, в принципі, у нас є оперативний план по нашій області, як діяти на всіх етапах. Наш заклад визнаний базовим закладом, і на якому би етапі цього хворого не виявили, цей хворий має попасти до нас сюди. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.